Вітаю, мене звати Наталя Волощук і я працюю у школі журналістики та комунікації УКУ. Це наша перша лекція із циклу щорічних лекцій наших викладачів та запрошених медіаекспертів, яку ви можете прослухати прямо зараз. І відкриває її наша медіаекспертка, доцентка школи журналістики та комунікації УКУ, IT-публіцистка та феноменальна викладачка, яка викладає курси цифрової безпеки та гібридних загроз, пані Надія Балосяк. Дуже дякую, Наталю, за таку оцінку. Власне, я хочу сьогодні розповісти про дуже актуальні події, буквально от останнього року і там деякі останніх днів. Це про три онлайн-сервіси: Twitter, TikTok і Telegram. Як ці онлайн-сервіси стали цифровою гібридною загрозою? Як сказала Наталка, звати мене Надія Балосяк, я працюю доценткою в школі журналістики. І одночасно я досліджую технології. Я вивчаю технології, я пишу про них, я аналізую, я розповідаю, я прогнозую часто вдало і про це розповідаю студентам. Тобто моя така робота в школі журналістики – це такий, з одного боку, я такий граючий тренер, бо я і пишу, і викладаю в школі журналістики, з іншого боку, я розповідаю про те, що я пишу. Власне, почну я з Твіттеру. Хоча там в послідовність дещо інше, почну я з Твіттеру, тому що давно відстежую цю історію, багато писала, і, власне, історія дуже свіжа, тому що ще не пройшло року, як Ілон Маск володіє цим сервісом, але скандалів, проблем, пов'язаних із сервісом, і з цим сервісом для України стало дуже багато. Власне, колись Ілон Маск був інноватором, він перетворився на такого собі техномаргінала, ось в тому числі і поплічника російської пропаганди, а викриття і особливості роботи Твіттеру показали, що цей сервіс став, власне, проблемою для України. Отже, почнемо з того, навіщо Ілону Маску Твіттер? Здавалось би, людина, яка придумала електроавтомобіль, яка зробила зробила революцію на ринку автомобільних перевезень, яка дозволить відмовитись від викупного палива, їздити лише на електриці, яка запускає в космос супутники, навіть Теслу він запустив в космос, він вирішив придбати Твіттер, сервіс, соціальну платформу, сервіс мікроблогів, як колись називали. Навіщо йому це було потрібно? Тобто, успішний бізнесмен, інноватор вирішив погратися в платформу, яка є серед різних технічних компаній, соціальні сервіси є найбільш проблемними. Чому? Тому що в їх роботі, в їх функціонуванні, взаємодії з владою, взаємодії з користувачами виникає дуже багато проблем. Причому ці проблеми часто не прогнозовані. От, наприклад, коли почалась війна, то проблемою для нас було там. Були одні моменти, проблемою для соціальних платформ було те, як реагувати на цей контент, що дозволяти, що забороняти, чи дозволяти росіянам писати, чи заблокувати. Да, Росія нам допомогла, коли вони заблокували в себе Twitter, Meta, але все одно, насправді питання було дуже цікаве, навіщо Ілону Маску Твіттер? Ну, відповіді на нього ми так і не отримали. Ми тільки можемо спостерігати, що власне відбулося. Ось і той повний хаос, який супроводжував власне початок угоди, продовжується і до сих пір. Вперше Маск заговорив про те, що він хоче купити Твіттер, вже є рік, в квітні 22-го року. Сказав, що він буде управляти сервісом, він зробить його майданчиком свободи слова, він, значить, позбавиться цензури і так далі, і так далі. Це буде максимально повна свобода, в тому числі, що він поверне Дональда Трампа на платформу. Потім він передумав на якийсь момент. От, сказав, що на сайті є забагато ботів, і він не зможе сюди. Ну, тобто,
повний хаос між Ілоном Маском і Твіттером почався ще як тільки він вирішив його купити. Насправді історія з цим поглинанням, яка почалася в квітні, завершилась в жовтні лише тим, що Твіттер, який, до речі, опирався спробам такого поглинання, подав до суду на Ілона Маска з вимогою, ну, якщо вже пропозиція зроблена, то потрібно її завершувати. Суд був поданий в дуже правильному штаті, в штаті Делавер, де зазвичай йдуть на слухають технологічні компанії, і буквально там за декілька днів до угоди Ілон Маск погодився. Тобто купив він Твіттер, далі продовжився оцей повний хаос, про який почався з бажання, власне, з поглинання. Він почав масово звільняти персонал. Чому звільнення персоналу це була теж окрема історія, тому що люди не знали, чи вони будуть працювати, чи їм не звільнять. Їх всіх відключили від загальної платформи і сказали, що вони отримують про це повідомлення. Нашумівша історія, коли Ілон Маск звільнив дизайнера на візку і ще й почав збиткувати з нього в своєму Твіттері, хто ти такий, а потім виявили, що цей дизайнер розробив додаток, який купив Твіттер, і він мав там певні обов'язки. Ну, тобто, він почав блокувати інші сторонні сервіси. В Твіттер не можна було розміщувати посилання на Фейсбук, Інстаграм, Мастодонт, Пост і так далі, і так далі. Ось. Це все відбувалося поза угодою з користувачами і так далі, і так далі. Потім Ілон Маск написав, може, я не буду керівником голосування. Ну, тобто, те, що відбувалося навколо компанії, було надзвичайно не надзвичайно хаотичні якісь процеси, які, в принципі, були б по великому рахунку проблемою самого Ілона Маска, якби це не був Твіттер, якби це не була соціальна платформа, популярна, яка використовується для інформування користувачів, для поширення інформації, для публікації контенту. В цьому випадку це стало проблемою. Значить, інша історія, коли стало зрозуміло, що в деякі моменти власне управління Ілона Маска – це таке ручне управління, тобто що він сказав, те і буде, дії примхливими, те, що він хоче, те компанія повинна зробити. Дуже така промовиста історія, коли під час Супербоулу, фіналу Супербоулу, допис в Твіттер Джо Байдена виявився популярнішим за допис в Твіттер Ілона Маска, через що Ілон Маск викликав до себе команду інженерів і почав вимагати так підкрутити алгоритм, щоб твіти Ілона Маска завжди були популярнішими, ніж президента США. Ось. Тобто, от таке ручне управління, це стало ще однією проблемою, власне, з якою зіткнувся сервіс. На це звернули увагу не лише користувачі, а і люди, які аналізували те, як працює Твіттер. Да. Власне, що показав аналіз? Аналіз показав наступне. Взагалі, чому я почала говорити, на що Ілону Маску Твіттер? Тому що соціальна платформа – це дуже складний в управлінні бізнес. Дуже складний в тому плані, що на сайті можуть реєструватися боти, прихильники теорії змов, люди, які пишуть про дописи з мовою ненависті. Тобто роблять те, чого не варто було б робити. І все це потрібно контролювати, модерувати, оперативно видаляти. От команда модератори соціальних платформ – це жахлива робота, вони дивляться той контент, який би ми ніколи не дивилися, там, де є і вбивства, і трупи, і так далі, і вони на це оперативно реагують. Так от, коли пішла хвиля звільнення, то звільнили в тому числі і модераторів. Відповідно, очевидним наслідком цього стало наступне. Стало, що на платформі стало збільшуватись кількість ботів, кількість прихильників теорії змов, пропагандистів. Повернулися пропагандистський контент, дискримінаційний контент, дезінформації і багато-багато чого.
Потім, не дарма він отут свою галочку верифікаційну, Ілон Маск, ну, власне, реакцію на всі ці дивні процеси стало те, що рекламодавці почали відмовлятися від Твіттеру. Ну, тому що рекламодавці хочуть працювати по дуже чітким правилам, розуміти, що на платформі, і бути впевненим, що їх реклама не буде, не опиниться поряд з якимось контентом, який, ну, недопустимий. Власне, втрата рекламодавців, тобто зменшення Твіттером можливості заробляти гроші, призвело до того, що Ілон Маск став придумувати нові способи заробітку. І відомий його новий спосіб заробітку – це верифікаційні галочки. Тобто ми придумуємо платні профілі, верифікаційні профілі, заплатіть нам гроші і ви отримаєте галочку. Це все прекрасно, але ж не дарма так довго соціальні мережі не впроваджували верифікаційні помітки платними. Тобто отримати верифікаційну помітку можна було, коли дійсно там відомі людині, селібритіс, там, або якщо довести, що ти є там, ну, там власник, там президент країни чи там прем'єр-міністр і так далі. В якийсь момент верифікаційні галочки стали доступними для всіх, їх стали купувати всі. Там стало там 5 пап римських, там 10 президентів США, і звичайно, цим методом почали скористуватися пропагандисти, російські пропагандисти, які за рік до того були заблоковані на платформі, або їх, ну, біля їх прізвища, біля їх назв вказували, що це є пропагандистський сайт або Russian Sponsored State Media. Вони купили собі верифікаційні галочки і стали звичайними користувачами Twitter. Тобто це була інша історія. Верифікаційні акаунти поширювали фейковий контент, поширювали віруси, поширювали багато проблемних моментів. Але для нас з вами історія Ілона Маска – це історія про нашу війну. Тому що в якийсь момент Ілон Маск вирішив, що він великий фахівець геополітики. Так, і вирішив нам нагадати, як ми голосували в 2012 році, розмістивши цю відому карту. Ось, вирішив пропонувати, яким чином ми повинні закінчити війну. Вирішив розказувати, що ми повинні робити з нашим Донбасом і з нашим українським Кримом. Ось, розміщувати якісь голосування. Ну, не дарма ж, власне, соціологія і опитування – це є ціла наука. І просто розмістити голосування в Твіттері, отримати якийсь результат, ну, це не є репрезентативно, це не є релевантно, це взагалі не зрозуміло, що невідома, яка кількість ботів тут проголосувала. Менше з тим, президент Зеленський провів своє голосування і отримав свій результат. Тому, власне, оте, що тут показано, що Ілон Маск вирішив, ну, так, що він є гарним бізнесменом, він придумав Теслу і SpaceX, але він розбирається в тому, як воювати і закінчувати нашу війну. Ну, на якийсь час, напевно, в Твіттері було багато проблем, Ілон Маск трошки заспокоївся, але менше з тим в компанії продовжували проблеми, які стосувалися, власне, нашої війни. Перша з них – це відмова від помітки про те, що певні акаунти – це акаунти державних спонсорованих медіа. На початку війни, ну, власне, я вже казала, що війна, наша війна стала цілою проблемою для соціальних платформ. Тому що їм треба було розуміти, дозволяти їм РІА Новості, дозволяти їм Скабєєву, Соловйова чи не дозволяти. Якщо не дозволяти, то чому? А якщо свобода слова, то дозволяти. Тобто там і одним з варіантів рішення проблеми було додати помітку State Affiliated Media або State Sponsored Media. Тобто користувач, який заходив, він бачив РІА Новості, але він бачив, що це акаунт, спонсорований державою терористом. Ну, State Affiliated та Russian Sponsored Media. Ось. В якийсь момент Ілон Маск прибрав ці помітки. Причому прибрав ці помітки і для російських, і для китайських медіа, і для іранських, тому що, власне, оці три країни мали такі помітки. Водночас ці помітки отримали, наприклад, BBC.
видання, яке насправді не державно, не government funded, не державно фінансоване, а те, яке фінансується за рахунок податків. Інші медіа, більше того, навіть деякі медіа відмовились вести свої твіттери після цієї помітки. От. Тобто, проблема відмови від отаких поміток, це є, ну, це є дії на стороні ворога і дії по дезінформації, значить, світової спільноти, які будуть читати про те, які ми нацисти і так далі, і так далі. Ось, інша проблема. Інша проблема – це теж відмова від дій, які були вчинені на початку війни. На початку війни Твіттер штучно заблокував можливість пошуку та рекомендацій пропагандистських акаунтів. Тобто, коли ви, наприклад, починали писати там Медведєв в рядочку пошуку, ви не бачили акаунт від Дмитрія Медведєва. Чи коли ви починали писати Russia Today, ви його не бачили. Тобто, ну, теоретично, якщо перейти по прямому посиланню можна було потрапити на цей акаунт, але знайти його було неможливо. Це таке, знаєте, штучне пониження акаунтів для того, щоб зменшити їх охоплення з моїх видимість. Ілон Маск від цього всього теж відмовився. Більше того, він дозволив в себе на платформі відверто пропагандистську п'яну мечню Медведєва великий текст, чому Україна не повинна існувати. Тобто такі дописи за попереднього керівництва Твіттер, Медведєв та російські пропагандисти не могли собі дозволити. Ілон Маск дозволяє такі дописи. Бачите, величезний текст з детальним поясненням, чому нас потрібно вбивати. Ну, Дмитро Медведєв славиться своїми п'яними сентенціями. І оце буквально нещодавно, 29 квітня, декілька днів назад, Медведєв написав ще один фантастичний пост, в якому було розказано, чому Росія не повинна підтримувати дипломатичні стосунки з Польщею. Ось, спочатку цей твіт було видалено, потім, бачите, на ньому залишилася помітка, що твіт порушує правила Твіттера, але його варто залишити доступним в інтересах громадськості і можливість його переглянути. Якщо переглянути, то там написано на англійській та польській мові допис про те, що в Польщі цвіте русофобія і з такою країною Росія не хоче мати справу. Подібну тактику стосовно, власне, приховування допису, але можливості його перегляду в інтересах громадськості, Твіттер колись застосовував, коли Дональд Трамп писав свої фантастично розумні в лапках дописи на платформі. Коли до адміністрації Твіттера звертали журналісти, експерти, чому Дональд Трамп може писати відверті фейки в Твіттер, а пересічний громадянин – ні, адміністрація Твіттера відповідала дуже аргументовано, дуже логічно. Дональд Трамп – це глава держави, і будь-який громадянин повинен мати можливість прочитати думки глави держави, навіть якщо ці думки повномечні. Ось. Ну, Маск вирішив, що думки Дмитра Медведєва теж заслуговують суспільної уваги, навіть якщо це повномечення. Ось. Ще одна історія, власне, яка прямо стосується України, це стало відомо після того, як Твіттер в намаганні більшої прозорості опублікував код рекомендаційного алгоритму. Тобто він намагався розказати, яким же чином працюють алгоритми, чому одні дописи видні краще, інші дописи видні гірше і так далі, і так далі. Так от, програмісти, які детально прочитали цей код, розібрали його, виявили, що в коді явно вказано, що те, що стосується України, бачите, Ukrainian Crisis Topic, буде понижуватися у видачі. Тобто, якщо ви напишете про війну в Україні в Twitter, Twitter зробить автоматичними інструментами все, щоб ви бачили, як можна, щоб це бачили як можна менше. Таким чином,
Ми маємо платформу, яка є однією з небагатьох, по великому рахунку, на сьогодні ми можемо сказати, що однією з трьох соціальних платформ. Три соціальні платформи – це TikTok, Twitter і продукти Meta, тобто Facebook з Instagram. Ось таких популярних, світових, відомих, які дії якої стали гібридною загрозою і стали загрозою, власне, для не лише для світу в контексті поширення фейків, поширення пропаганди, а й стали загрозою для України. Мова йде про, власне, песимізацію воєнного контенту, про дозвіл працювати на платформі російських пропагандистів. Таким чином, ми маємо платформу, на якій дозволено розповідати, що треба вбивати українців, а коли українці розповідають, що їх не треба вбивати, чому цей контент понижується? Ну, проблема насправді велика, я не знаю, ну, наразі в Україні не йдеться про якісь обмеження блокування в Твіттері, але те, що стало з Твіттером за цей останній рік, це дуже сильна проблема і дуже, це погано. Інша історія, власне, да, тут знову скріншот з моєї статті. Телеграм – це друге те в нашій лекції, в нашій розмові. Це такий би його, я би його, напевно, якби зображала, якби мені було достатньо художнього якогось такого бачення, я би його таким містером Іксом намалювала, да, знаєте. Тобто такий плащ, чорні окуляри, він такий харизматичний, гарний, такий, може, недооцінений, як герой оперети. Ось, але насправді там багато таємного. От питання, що ми знаємо про Телеграм? Що це є, по-перше, месенджер. Правда? Ми користуємося Telegram як месенджер. Але водночас це є контент-платформа, або платформа для поширення контенту. Тобто в Телеграмі ми можемо обмінюватись повідомленнями, але можемо мати Телеграм, обмінюватись повідомленнями персонально, мати Телеграм-чати групові, у нас є для абітурієнтів, для там колег, для студентів і так далі. Але сьогодні в Телеграмі вся Україна читає новини. Це правда, з початком війни більше 65% українців називають Телеграм першою платформою для споживання контенту. В Телеграмі ми отримуємо сповіщення про повітряні тривоги. В Телеграмі ми дізнаємося про те, що нема світла. В Телеграмі ми можемо передавати інформацію про пересування ворожої техніки. Тобто Телеграм для нас став дуже-дуже потужним інструментом цифровим, який використовується в дуже-дуже багатьох аспектах. Корисним інструментом, дуже корисним. Власне, Телеграм для медійників – це дуже класно. Ну, я давно умовно на ринку, то я пам'ятаю, що таке RSS-стрічки, але зараз люди вже не знають, що таке RSS-стрічки. Всі читають Телеграм, питаєшся студентів, питаєшся там знайомих, бо я дуже люблю людей питатись, як ви читаєте новини. Це у мене таке перше питання на всіх лекціях, коли я починаю курс. І 90% людей кажуть в Телеграм. Чому? Тому що це зручно, тому що ніяких алгоритмів, стрічка, ти можеш прочитати по заголовкам і розуміти, чи тобі читати, ні. Тобто, в принципі, це зручно. Але насправді, що ж ми знаємо про безпеку Телеграма? Ми знаємо дуже мало про безпеку в Телеграм. От. І, власне, про безпеку в Телеграм, знову ж таки, тут треба розглядати цю платформу як такий дуальний інструмент. І як месенджер, і як платформу для поширення контенту. Тому що як месенджер Telegram має доступ до однієї кількості даних, він має доступ до нашої геолокації, до наших переписок, IP-адрес і так далі. Коли використовують інструмент поширення контенту, ну там, скажімо так, це менш лайтово. Отже, згадуємо історію. Хто такий Павло Дуров? І яке він має відношення з Кремлем. Я
давно стежу за цими історіями. Я пам'ятаю, як я писала новину, коли Дурова заставили продати його частку ВКонтакті. Тобто Дуров створив успішний російський проєкт ВКонтакті. Ось він розказує, що він задумався над тим, що йому потрібно створити захищений месенджер, коли до нього прийшли ФСБ і хотіли отримати доступ до даних користувачів ВКонтакті. Ну, ми цього не знаємо, це може бути гарна історітелінг, це може бути гарна легенда. Я кажу, містер Ікс, в принципі, якщо хтось мені намалює, то я прям візьму, да. Ось, але така його історія. Ми знаємо, що в 2013 році, ще перед Майданом, за півроку до Майдану, він продав свою частку. Причому там була так трошки, його трошки надурили, тобто два інших акціонери домовились, що один з них викуповує акції, таким чином у Дурова стає маленька доля, і йому вже немає змісту володіти часткою в Телеграмі, в ВКонтакті. Він продав ВКонтакті, він вийшов з акціонерів ВКонтакті, ВКонтакті став управляти Mail.ru Group, яка тепер називається VK Group, ось, і він виїхав з Росії. Тобто він став таким, знаєте, як жертва режиму його. Ось. І, значить, це з 2013 року він вже не управляє ВКонтакті. Тобто десь в 2015-му стали з'являтися перші версії Telegram як месенджера. І зразу ж він його зробив як платформу для поширення контенту. Власне, дуже швидко Телеграм став популярним і в Росії, і в Україні. Він, в принципі, починав популярність набирати саме на середовищі колишнього ВКонтакті. В 2017 році його намагалася російська влада заблокувати. Це відбулось тому, що Росія вже тоді почала приймати дуже жорсткі закони про інтернет. І там цілий пакет законів, один з них так званий закон Ярової. Закон Ярової передбачав декілька жорстких вимог до власників онлайн-сервісів. Це, по-перше, фізичне розміщення всіх серверів на території Росії. Тобто, незалежно від того, там, яка, чи це Фейсбук, чи це хто, сервери повинні стояти на території Росії. Чому така вимога? Тому що в Росії є закон, який передбачає, що всі оператори або провайдери, оператори онлайн-сервісів, провайдери повинні мати спеціальне обладнання, СОРМ називається, для слідственно-оперативних, оперативно-розвісних мероприятий. Тобто спеціальну чорну скриньку, яка фіксує все, що роблять користувачі. І воно не може фіксувати дуже довго, тому що ніяких би серверів не вистачило, але там фіксується, якщо не помиляюсь, останні 48 годин. Але в будь-який момент компанія повинна відкрити доступ до вмісту цієї чорної скриньки спецслужбам. Без рішення суду, без слідства. Тобто прийшов ФСБ і каже, я тут хочу подивитися, що тут завчора робив користувач цього мобільного, власник номеру цього мобільного телефону, і ці дані передаються. Дуров відмовився від цього закону, від виконання закону Ярової. І друга вимога закону Ярової – передача у ФСБ ключів шифрування для захищених інструментів. Ну, от, власне, Дуров каже, що його Телеграм захищений месенджер, він не дуже захищений, про це пізніше скажу, але будь-який захищений цифровий інструмент, він захищається, для його захисту використовуються ключі шифрування. І маючи ці ключі шифрування, можна прочитати захищену переписку, захищені повідомлення, файли і так далі. І, власне, закон Ярової передбачав наявність у російських спецслужб ключів для дешифрування. Від цього Дуров теж відмовився. І от в 17-му році російська влада почала блокувати Телеграм. Правда, Телеграм так працював, що заблокувати його було неможливо. Вони переблокували кучу легітимних сайтів, а Телеграм працював і далі. З боями, але працював. Але пройшов рік, і сталося чудо. Роскомнадзор, власне, Роскомнадзор – це головна така структура, яка управляє російським інтернетом. Роскомнадзор перестав блокувати Телеграм. Більше того, Роскомнадзор завів свій Телеграм-канал.
Владимир Медведєв, Дмитрий Медведєв розвів свій телеграм-канал. Якби в 17-му році хтось сказав, що в телеграмі будуть офіційні канали російських структур, це цьому би ніхто не повірив. Менше з тим. Питання, що ж відбулося? Чому від такої категоричного неприйняття інструменту до такої прекрасної взаємодії? Де та межа, де та плата за таку лояльність влади? Ми цього не знаємо. Цього ми не знаємо і зрозуміти ми цього не можемо. Ось, інша проблема. Давайте я трошечки отак піду. Насправді, історії про Телеграм досліджують багато хто. Власне, десь місяць назад український підприємець Ярослав Важнюк відкрив публічну дискусію про те, що Україна не може користуватися Телеграмом, тому що це є продукт держави-ворога. І закликав провести розслідування, зібрати всі факти. Він сам публікував, значить, на Kyiv Independent, з Українській правді, потім десь за кордоном. Докази того, що насправді Телеграм – це продукт Кремля. Він в своєму виступі, я в своїй статті послуговувалася цією статтею видання Wired. Wired – це одне з найстаріших, найнадійніших, найсерйозніших технологічних видань. Вони провели розслідування, яке показало на прикладах, знову ж таки, це не факти, це емпіричні дані. Тобто ми маємо приклади, що так відбувається, але ми не знаємо, чому так відбувається, тому що Telegram про це не говорить. Вайт наводить декілька прикладів про те, що російські спецслужби мали доступ до переписок російських опозиціонерів, коли цих людей заарештовували, навіть якщо вони вели переписки в секретних чатах або видаляли їх, російські спецслужби мали інструменти, які дозволяли все відновити і прочитати. Яким чином це відбувається, ми не знаємо. До речі, вчора дуже цікаво, Ярослав Важнюк почав говорити про необхідність взагалі заборони Телеграму в Україні або якогось обмеження десь місяць назад. А вчора стало відомо, що Телеграм дав відповідь на претензії. Це просто неймовірна ситуація. Тому що крім проблеми в тому, що ми багато що не знаємо, ми нічого не знаємо про структуру Телеграма, крім Павла Дурова. Зазвичай є директор компанії, там генеральний директор, виконавчий, прес-служба. Наприклад, навіть стосовно Google в Україні, я знаю принаймні двох людей: генеральний директор і керівник прес-служби. Стосовно Telegram, ми знаємо Павло Дура. Все. Ніколи не знала, чи там є прес-служба якась, куди можна писати. Я пізніше згадаю, що в Німеччині Telegram навіть отримав штраф через те, що там немає представництва компанії. Тобто, а і тут Telegram дає відповідь на публічне звинувачення. Це фантастично, вперше. Всі його відповіді були такі, власне, як зазвичай, ні про що. Але менше з тим. Тобто, проблема в тому, що... Що з Телеграмом? Як він працює, невідомо. Далі, якщо поговорити про те, що Телеграм – це захищений інструмент, то ми можемо говорити про захищений месенджер, якщо він відповідає дуже чітким трьом критеріям. Перший критерій – наскрізне шифрування повідомлень. Наскрізне шифрування – це коли я з цього гаджету відправляю на цей гаджет, воно на моєму гаджеті, на одному гаджеті зашифровується, зашифрованим передається на інший і там розшифровується. Тобто наскрізне шифрування, куди всередині ніхто не може втрутитись. Другий критерій – це не зберігання повідомлень на сервері. Тобто від одного гаджета до іншого, вони проходять через сервер обов'язково, але вони там не зберігаються. І третій критерій – відкритість коду та проходження аудитів безпеки. Тобто сторонні люди можуть сісти, перевірити, чи все з ним добре. Що ж у нас по Телеграму? Перший критерій – наскрізне шифрування, йому вже не відповідає Телеграм. Тому що в Телеграмі наскрізне шифрування захищені лише секретні чати. Звичайні чати не захищені наскрізним шифруванням. Друге, Телеграм зберігає повідомлення на сервері.
А якщо сервер стоїть в Росії, то, в принципі, пояснення очевидне. Ви можете своє гаджет видалити все, а з сервера, який стоїть в країні, ворожій для нас країні, можна все прочитати. І третє, Telegram не має відкритого коду. Відкритий код мають лише мобільні додатки, а серверна частина, тобто, знову ж таки, все, що відбувається там, я кажу, містер Ікс, щось там відбувається, щось таке таємне, але ми вам не покажемо. От. Тобто, насправді, ми не можемо Telegram назвати захищеним месенджером. Дуже цікава історія про гроші. Знаєте, от тут хтось каже, хто 8 років бомбив Донбас, да? А в мене питання, хто 8 років платив за Telegram? Тому що насправді перші спроби монетизації в Телеграмі з'явилися в кінці 2021 року. Тобто з'явилися верифікаційні галочки платні і з'явилася реклама. До того часу це був дуже потужний інструмент з величезною кількістю користувачів, який регулярно обновлявся, випускались нові версії. Але за які гроші? Ні, ну я розумію, що ВКонтакті це дорога, ну, дорогий продукт, але достатній для того, щоб платити 8 років за розробку такого проєкту. Десь в році 2019-му перед пандемією Дуров намагався провести залучення коштів через блокчейн. Він запустив свій блокчейн, свою криптовалюту Грам, потім блокчейн Тон, але американські регулятори фінансові сказали, що це афіора, вони не дозволили. І було повідомлено, що Telegram залучив $1 мільярд через російський фонд венчурних інвестицій. Ну, то, власне, вже і питання про те, чи є зв'язок у Дурова з Росією, вже і очевидне. Російський фонд є інвестором, тобто власником частки в Телеграмі. От, Телеграм у світі. Ну, ми маємо проблему з Телеграмом, тому що ми користуємося інструментом, незрозумілим інструментом ворожої держави. Насправді, в світі Телеграм не все так добре. До речі, буквально на минулому тижні бразильський суд заблокував Телеграм в країні. А причина була наступна. Ну, знаєте, будь-який інструмент, який має хоч якісь способи захисту, будуть використовувати злочинці. Ну, це очевидно. Тобто будуть використовувати люди, які хочуть, щоб вони були не взловлені. І в Бразилії виявляється, ну ми мало зараз знаємо, на своїх проблем достатньо, в Бразилії активізувалися напади на школи, і виявляється, оті банди, які організовували ці напади, використовували, взаємодіяли в Телеграмі. І бразильський суд звернувся до Телеграму відкрити дані користувачів, Телеграм відмовився, додаток заблокували. Інша історія. Німці хотіли заблокувати, але впаяли великий штраф. Тому що в Німеччині по законам будь-який інструмент цифровий, який працює в країні, повинен мати поштову адресу, на яку можна надіслати паперового листа з претензіями. А тут компанія працює, а поштової адреси немає. Ну, тобто, кажу, взагалі, Телеграм – це щось таке, знаєте, щось таке аморфне, не існуюче. Всі, навіть друга ж історія Дурова – це він вже не має російського паспорта, він вже в Дубаї, живе, все. Ну, таке. Так, ну, це ми розглянули Телеграм як месенджер. Але є ж Телеграм як контент-платформа. І це теж дуже цікаво. Дуже цікаво. Чи можливо така контент-платформа існувати в воюючій державі? Чому? Тому що, я вже казала, більше 65% українців читають новини в першу чергу в Телеграм. І це зрозуміло, бо це зручно, це швидко, ти не продираєшся скрізь алгоритми якоїсь соціальної платформи, тобі не мігають банери, тобі не включаються відеореклама. Це прекрасно. Але давайте подивимось на список найпопулярніших в Україні телеграм-каналів. Ну, те, що труха перша, це вже, в принципі, всі змирилися. Медійники лише закочують очі, коли вони бачать, що найпопулярнішим в Україні телеграм-каналом є труха з кількістю підписників 2 і майже 7 мільйонів людей. Але я зараз зачитаю ще топ-10 найпопулярніших в Україні телеграм-каналів. Це результат статистики Тегестат. Читаю, вибачте, мову оригіналу. Тегестат.
Читаю. Вибачте, мова оригінал. Мир сьогодні з Юрій Подоляка. Україна сьогодні. Інсайдер УА. Реальна війна. Україна онлайн. Всевидяще око. Лачин пише. Анатолій Шарій. Це топ-10 найпопулярніших в Україні телеграм-каналів. Тобто, з усіх всіх, ну, труха, ми знаємо, там, тільки Лачин може сприйматися, він з'явився на хвилі війни і так далі. А все решта – це відверта, пропагандистська, російська сміттєпомийка. І управляти цим не можна, але хочеться. Так от, коли це 28 квітня в п'ятницю Олександр Ткаченко, міністр культури та інформаційної політики, дав інтерв'ю «Інтерфакс». Його задали, бо, ну, кажу, в країні йде публічна дискусія стосовно Телеграм, ініційована Ажнюком. Йому задали питання, а що ж робити з Телеграм? Він каже, ну ми не можемо його заборонити. В принципі, ну, напевно, він правильно говорить, що заборонити Телеграм як контент-платформу, напевно, не дуже буде зараз розумно. Кажу, тому що це оповіщення про повітряні тривоги, оповіщення цивільного захисту, чат-боти і так далі, і так далі. Але він же сам говорить, і тут виділено, що насправді дуже важко працювати з Телеграм як компанією, тому що вона не реагує на запити української влади. Десь в кінці осені я читала, що українські СБУ мають таку саму проблему. Вони не можуть заблокувати телеграм-канали, які поширюють інформацію, яка є заборонена в часи війни, тому що телеграм не реагує на звернення спецслужб. Ну, тобто, це, в принципі, чесно кажучи, не вкладається в голові, як в воюючій країні спецслужби не можуть впливати на платформу поширення контенту, яка поширює, напевно, інформацію, яка вбиває українців. І, напевно, це мова не йде не про маячню Медведєва, який пише тексти. Ми не виключаємо, що це мова йде про якісь повітряні цілі, чи про якісь точки прильоту. Тобто, ну, це власне, та інформація, яка є, ну, недопустимою в часи війни. Просто Телеграм не реагує, з ним неможливо зв'язатися. Ну, насправді зараз дуже цікаво, що буде з цим. Тому що з одного боку ми маємо ситуацію, коли ми потрапили як країна в залежність від такого цифрового інструменту, як Телеграм. У нас же море державних офіційних. Той же Олександр Ткаченко веде свій телеграм-канал, міністр інформаційної політики. Ні, ми розуміємо, це зручно. Це набагато зручніше, ніж Фейсбук, який під алгоритмами ховає охоплення, Твіттер, який теж ховає охоплення. Ну, але ти ж сам говориш в інтерв'ю, що це проблемна платформа, яка не реагує на звернення влади, не реагує на СБУ і так далі, і з ним неможливо працювати. І в той же час ми ним послуговуємося. Тобто тут ми, знаєте, ми якимось такими руками потрапили в залежність від інструменту, який може бути інструментом, ворожим інструментом гібридної війни. І, ну, я не знаю, наприклад, от я спостерігаю, я пишу про це, я вже шуткувала сьогодні студентами на парі, що раз, 2-3 рази на рік я пишу статті про Телеграм. Ну, так стається. Ну, от в березні написала, в квітні написала. Не знаю, що з цим буде. Якщо пригадати тут дуже одну таку погану історію, коли 27 лютого Дуров написав в себе в телеграм-каналі, що він заблокує телеграм для українців і росіян. Ну, тобто, знаєте, тут слід Ілона Маска, доток він купив Твіттер. Як це так? Власник компанії каже, я тут заблокую для когось інструмент. Ну, що це за одноосібне рішення, враховуючи нашу залежність від Телеграму? Тобто, це велика проблема, рішення для якої, чесно кажучи, я не бачу поки що. І, ну, є розумні люди, які будуть вирішувати, я буду про це розповідати. Стежити, да. І третє. Третє – то вже не наша історія, то вже історія Тік-Тока. Хоча стаття моя – історія Тік-Тока, тому що ми, ну, скажімо так, як не наша історія.
це в першу чергу не наша історія, це в першу чергу американська історія, тому що американці вже більше як півроку блокують поступово Twitter, TikTok. Україні я бачила згадки там, ну, Незалужного, хтось інший казав, що будьте обережні, військові, в TikTok, тому що визначають геолокацію. Я підозрюю, що це теж проблема для України, але у нас так багато проблем, що нам ще TikTok-ом займатися. Ось, ну, що це теж проблема, і це та сама проблема з невідомістю даних. Я в кінці скажу, що об'єднують, власне, ці всі штуки. Але зараз ми спостерігаємо поки що блокування TikTok в Штатах. Отже, що ми знаємо про TikTok? Ми знаємо, що це китайський додаток, який з'явився в 2019 році. Додаток коротких відео, який абсолютно неочікувано став популярним. Ну, чому неочікувано? Тому що, ну, була гегемонія Фейсбука, Фейсбук, Інстаграм. Короткі відео, ну, нічого такого нового не було. Було короткі відео і до TikTok, але вони якось змогли впахати гроші в просування, купити блогерів, запропонувати свій алгоритм, що TikTok став конкурентом. TikTok став реальним конкурентом Facebook, що було приємно, тому що, ну, в принципі, відсутність конкуренції на технологічному ринку – це така серйозна проблема. Ось, влітку 19-го, ні, вже була пандемія, 20-го, влітку 20-го року, Дональд Трамп почав говорити про те, що TikTok треба заблокувати. Ну, його висновку передували обмеження щодо використання TikTok спочатку для американських військових, а потім для фахівців Державного департаменту. Пояснення було наступне. TikTok збирає забагато даних. Ми не знаємо, де ці дані діваються, ми не знаємо, хто має доступ до цих даних, тому ми не можемо дозволити, щоб TikTok мав дані американців. В принципі, десь є певна паралель з іншими там додатками, з тим же Telegram. Тобто, TikTok – китайська компанія. Китайська компанія існує, власне, працює по законам Китаю. В Китаї дуже жорсткі вимоги до технологічних компаній. Там теж, як і в Росії, власне, стосовно Telegram, передбачено, що дані, які зберігаються на серверах, які знаходяться в Китаї, в будь-який момент можуть отримати доступ до них китайські спецслужби. Тому, в принципі, побоювання стосовно того, що якщо американський військовий десь на забороненій території буде користуватись TikTok, і TikTok буде бачити його геолокацію, а потім цю геолокацію побачить Китай, це, в принципі, в цьому є певне раціональне зерно істини. Але тоді Трамп, вів передвиборчу кампанію, він вимагав, щоб TikTok купила американська компанія, тоді американська компанія буде управляти даними американців, а те, що робиться в Китаї, то не його проблема. Це все дуже довго тривало, там довго вирішували, яка ж компанія буде купувати, там Oracle чи Microsoft і так далі. Потім Трамп програв вибори, а потім Капітолій, і на цьому все закінчилось. В цьому все закінчилось, Байден, відмінив всі ці претензії, але було рішення наступне. Все-таки претензії стосовно того, що робить TikTok з даними американцями, нікуди не ділося. Просто вирішили не забороняти додаток, а вивчити, як же він працює. Тобто зрозуміти, які дані зберігаються, де вони зберігаються, чи дійсно вони не покидають США, хто має доступ до цих даних і так далі, і так далі. Ось. І, для того, щоб залишитись на ринку, для того, щоб могти працювати, TikTok запустив спеціальну програму Project Texas. Ця програма передбачала, щоб розділити чітко дані американців, розміщені лише в Штатах, дані всіх інших – в Китаї чи де завгодно. Доступ до даних американців мають лише американські співробітники –
Ну, тобто зробити якесь таке розділення. В це бахкали великі гроші. Почали робити угоду про національну безпеку між американським урядом і TikTok. Але в процесі вивчення цього всього виявилося, що хоча TikTok намагається, розумієте, це настільки складна структура, що повністю щось одне від чогось ізолювати практично неможливо. І розслідування показало, що да, були випадки, коли китайські співробітники могли мати доступ до даних американців, могли відстежувати їх геолокацію і так далі, і так далі. І після цього в Штатах в літку 22-го почалось блокування TikTok. Але блокування TikTok дуже цікаве, дуже, я би сказала, правильне. Блокування стосувалось лише державних пристроїв. Тобто, наприклад, якщо я прийшла зі своїм планшетом, то мені ніхто не буде розказувати, що буде стояти на моєму планшеті. Але користуючись університетським ноутбуком, я знаю, що на нього поставити TikTok не можна. Спочатку це відбувалось в окремих штатах. Там один штат заблокував, другий штат заблокував, третій. Потім якісь американські там структури, державний департамент заблокував, співробітникам Конгресу було заборонено, військовим. Але війна ж наша ведеться, і технологічне протистояння між США і Китаєм триває, і американські сенатори прийняли, ну, запропонували законопроект, і було проголосовано так званий Restrict Act, закон про обмеження загроз щодо інформаційно-комунікаційних технологій. Тут оцей Restrict дуже довго розшифровується. Restriction and Emerging Security Threats that Risk Information and Communication Technology. В общем, цей законопроект дозволяє заблокувати будь-який цифровий інструмент недружньої держави або іноземного супротивника. Тобто, прийняття це вже проголосовано, лишилося Байдену підписати. Тобто, це передбачає, що там умовно Яндекс в США буде заблокований, TikTok буде заблокований, якщо Іран запропонує щось своє, буде заблоковано і так далі, і так далі. Прийнято, чекають підпису Байдена. Варіантом може бути, що ByteDance, це власне компанія, власник TikTok-у, продасть це комусь, але ну, чи продасть комусь, чи не продасть, це невідомо, сказати складно, але от така історія триває. От. Якщо підсумувати ці всі історії, ці три Т наших, три Т, про які я говорила, що ж ми маємо? Дивіться. По-перше, ми маємо в певному розумінні трьох монополістів. Хоча, ну, Телеграм в сенсі поширення Телеграм як месенджер, це не є монополіст. Ми вже знаємо чітко альтернативи безпечні. Вся Україна вже вивчила, що таке Signal. Всі знають, що Signal – це безпечний месенджер, що ним користуються ЗСУ і так далі. Ось. Ми знаємо, що навіть WhatsApp захищеніший. Ну, про Viber я говорити не буду в пристойній аудиторії, так. Але Viber останнім часом дуже активізувався на фоні претензій до Телеграми, каже, у нас все захищено, у нас все секретно. Але менше з тим, якщо як месенджер Телеграм не є монополістом, то як інструмент поширення контенту, Україна, я кажу, Україна десь опинилась в залежності від цього. У нас немає такого зручного інструменту. От, власне, я кажу, міністр культури інформаційної політики розказує про загрози Телеграму в Телеграмі. Ну, тобто, може, ми згадаємо, що, напевно, інформаційна політика передбачає якісь... Тобто, ми маємо монополістів. Твіттер теж в певному розумінні монополіст. Правда, що буде з ним після оцього прекрасного, оцього прекрасного чоловіка? Да, я трошки вас розважу в кінці, я не знаю. Ось, тому що падіння аудиторії очевидне, відмова рекламодавців очевидна. Ну, рекламодавці хочуть, щоб у них було зрозуміло, не було проблемного контенту, а тут, виявляється, є якісь дивні верифікаційні галочки, там 5 Джо Байденів і так далі. До речі,
Я сама, я рідко заходжу в Твіттер, хоча, як виявилось, недавно я в Твіттері чи 17, чи 14 років назад була зареєстрована. Напевно, 14 я брешу, да, 17 щось я загнула. Ось, але я бачила, якийсь був допис про війну в Україні, і там очевидні були коментарі ботів. І всі боти з верифікаційними галочками. Ну, тобто, розумієте, і проблема в тому, що ці монополісти, власне, я повернусь до останнього свого слайду, ці монополісти десь управляють як, ручне управління. Дуров каже, я тут всім українцям виключу Телеграм. 27 лютого Ілон Маск вирішує, що Дмитрію Медведєву можна розказувати, що Україна не повинна існувати. Тобто ми маємо справу з монополістом. Ми маємо справу з інструментами, які працюють з непублічними алгоритмами. Оце публікація даних рекомендаційного алгоритму Twitter, де було видно, що він посимізує війну в Україні. Це така революція, тому що ніхто ніколи не розказує про рекомендаційний алгоритм. Алгоритм ранжування контенту в пошуковій системі Facebook, пошуковій системі Google – це комерційна таємниця. Ну, тому що якщо всі будуть знати, як контент, як впорядковується, хто ж тоді буде пошукову рекламу купувати? А тут Twitter оприлюднює. Оприлюднює, але каже, да, Ukrainian crisis – це песимізація. Що з нашими даними відбувається, ми не знаємо. Містер Ікс Павло Дуров розказує, що все добре, але журналісти закордонних медіа бачать, що не все добре. Ви знаєте, я тут декілька місяців назад виступала на українсько-білоруському форумі, і там білоруси розповідали, що у них є свій телеграм. Спеціальний телеграм, який існує на випадок, якщо вони будуть заарештовані спецслужбами, і значить, спецслужби відкриють їхній телеграм. Щоб він побудований, власне, схожий на звичайний телеграм, але там все видалено, все приховано. Тобто вони прекрасно розуміють, що оригінальним телеграм не варто користуватися. Нові підходи до інструментів часи війни. Ну, немає зараз часу по великому рахунку думати над цим. Хоча ми розуміємо, що це гібридна загроза, ми розуміємо, що це серйозна загроза, але що з цим робити? Страшно уявити, якщо от зараз в Україні заблокують Телеграм. Це блокування ВКонтакті, в принципі, ми проковтнули, але так. То я не думаю, що хтось піде на те, щоб заблокувати Телеграм, хоча ми розуміємо всі ризики. Але по великому рахунку, всі ці речі, от такі якісь непублічні інструменти породжують і нові підходи, і, власне, якісь нові прояви у війні, в гібридній війні. Тому що забагато непублічного, забагато схованого і забагато моментів, які вимагають якихось рішень, якихось ось таких речей. Ми вам безмежно вдячні за цей час, який ви провели разом з нами, з пані Надією Беловсяк, яка є доценткою школи журналістики та комунікації Українського католицького університету, IT-публіцисткою, медіаексперткою, а також викладачкою курсів, які говорять про цифрову безпеку та протидію гібридним загрозам. Я сподіваюся, що сьогоднішня запускова лекція була виявом експертизи і те, на чому ми працюємо у школі журналістики та комунікації, а також мотивуватиме вас брати участь у 8 наших інших лекцій в рамках SJC Teacher Series, які ми пропонуємо протягом травня місяця. Тому благословенного вам вечора і до швидких зустрічей в онлайні та офлайні.